8 багатоповерхівок Сміли будуть від'єднані від мереж централізованого опалення. Причини різні, але скрізь це було колективним бажанням мешканців цих будинків. Відповідні рішення були затверджені і на засіданні виконавчого комітету. Наприклад, надавати опалення в один із будинків вже було важким тягарем і для теплопостачальної організації. Затягнулася ця вся тягарина, це вже більше року триває. Із-за цієї однієї жительки не змогли ми відключити цей будинок. Із 105 квартир, 104 квартири на матчі за, одна проти. Підприємство звернулося за роз'ясненням Міністерства юстиції, Міністерства розвитку громад та територій. Сьогодні отримали відповідь, сьогодні прямо прийшла відповідь Міністерства юстиції, де чітко роз'яснено, що має право ОСББ своїм рішенням, якщо це протокольно правильно все оформлено, відключити цей будинок від системи центрального опалення. Я прошу підтримати це рішення, тому що це проблемний будинок, там 300 метрів траси, як грім одного споживача. Подібна ситуація і в одній із багатоповерхівок на вулиці Павлова. Сміла Енергопромтранс не заперечує про відключення даного будинку. Це один із трьох будинків, де аварійна ситуація на тепломережі. Протокол наявний. Комісія рекомендує відключити. В деяких будинках, що відключаються, навіть залишилась заборгованість перед теплопостачальними організаціями. Та все ж, зваживши всі за і проти, були прийняті позитивні рішення про їх від'єднання. Десь борги вже посуджені і будуть стягуватися виконавчою службою, десь просто вирішили уникнути арифметичного збільшення заборгованості одних, через яку страждають більшість мешканців будинку. Є в цьому будинку проблемна квартира. В цій квартирі там основний борг, мабуть, близько 90 тисяч за одною квартирою. Власника немає, незрозуміло, там Москва чи Київ не появляється, як не платить за тепло, так не сплачує за комунальні послуги, впливу немає, зв'язку немає. Приймалось рішення без її голосу. Тобто її позицію, ми по закону протокол прийняли, кількість голосів відповідно до закону у нас вистачає, її інтереси, скажімо так, не враховували. Робота постійно діючої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від мережі централізованого опалення ще продовжує свою роботу. Тож всі заявки від мешканців багатоповерхівок будуть розглянуті.